І до новини з передової. Минулої доби в зоні АТО минулося без жертв, та бойовики і далі б'ють по українських позиціях. В штабі АТО зафіксували 25 порушень режиму тиші. Із великокаліберних мінометів терористи гатили по захисниках Павлополя. Під гранатометним вогнем опинились оборонці Авдіївки, Кам'янки, Пісків і Мар'їнки. А біля Широкіного бойовики розпочали аеророзвідку. Приганяли баркаси, і з баркасів запускали безпілотник. Противник змінив тактику, ні з того, ні з сього ударив одразу ж зі всіх стволів. Епіцентром бойових дій лишається Луганський напрямок із БМП. Тут поціляли захисників Лозового та Луганського. Останнє разом із Троїцьким також опинилося під вогнем мінометів та гранатометів.